Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. У ці хвилини на Тернопільщині абітурієнти складають зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Це обов'язковий предмет із двох на вибір. На іспит прийшли 7625 із зареєстрованих 7844 учасників. 216 були відсутні, один запізнився і двох не допустили через те, що у них не було усіх необхідних документів для тестування. В одному із пунктів тестування в Тернопільській школі номер 13 ЗНО складають 221 абітурієнт із 255 зареєстрованих. Тестування там відбувається у 15 аудиторіях, повідомив відповідальний за цей пункт тестування Руслан Ваврчук. Абітурієнтка Марія Качунь до пункту тестування у 13-й школі з'явилась за 2 хвилини до початку ЗНО з історії України. Сонце рідне. Так не можна, легковажно. Нічого не все, заспокойся. Тут не Качунь. Качунь Марія Степанівна, 9-та аудиторія, бігом на 3-й поверх. Відповідальний за пункт тестування Руслан Ваврчук прийняв рішення допустити учасницю до виконання завдань. Дитина пояснила, що бачите, яка погода і корки, і в принципі до 11-ї години дитина попала в тестовий пункт, знаходиться в тестовому пункті, тому я вважаю, що не потрібно втрачати можливості. Тим більше, що пояснила, що в неї трагічний випадок, близька людина спочила в бозі. Будемо надіятися, що буде все добре. Хай працює. Катерина Філіпенко прийшла до пункту тестування за півгодини до початку ЗНО. Дівчина обрала 2 напрямки майбутньої професії. В юридичний або правознавство, історію знати добре, українську мову, англійську. Також, можливо, я планую поступати на іноземні мови, адже зараз, на даний момент, це прогресивно. Владислав Тимочко обрав університет за кордоном. Планую поступати не в Україні, в Польщу, Варшаву, спортивно. Ну, ще точно не оприділився. Знову роль не грає в Польщі, але я здаю так, для галочки. Сам готувався, і класна керівничка підтягувала. Триватиме ЗНО з історії України 2,5 години. За цей час учасники мають виконати 60 завдань. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. У Тернополі, окрім 13-ї школи, іспит проходить також у 9-й, 10-й, 11-й, 16-й, 20-й, 21-й, 22-й школах, 24-й, 26-й, 27-й, 28-й і 29-й. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, наступний тест 6 червня з біології зареєструвалися 1794 особи. 11 червня тестування з географії зареєструвалися 2615 осіб. З хімії 13 червня на нього зареєструвалися 462 людей. ДТП. Вчора близько 23.00 у селі Острів Тернопільського району сталося через те, що водій вантажівки виїхав на смугу зустрічного руху. Коли він помітив мотоцикліста, почав гальмувати та спробував повернутися на свою смугу, але мотоцикліст, намагаючись уникнути зіткнення, також вивернув кермо на зустрічну смугу. Транспортні засоби зіткнулися. Про це нам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, водій вантажівки розповів, що коли приїхали правоохоронці, його не було на місці, тому що він пішов по допомогу. Повернувся через годину після ДТП. За попередніми даними, каже Сергій Крета, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за порушення правил дорожнього руху. Сьогодні вранці о 7-й годині старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах нам повідомила, що вчора о 23.07 бригаду медики викликали на місце події в Острів. За її словами, у водія мотоцикла закрита черепно-мозкова травма, відкритий перелом кісток гомілки і перелом плеча. Водія мотоцикла госпіталізували в університетську лікарню. Як нам розповів черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький, водій вантажівки МАН 1977 року народження із села Буцнів Тернопільського району. Водій мотоцикла 1992 року народження із села Велика Березовиця Тернопільського району. Зараз ми намагаємося дізнатися у лікарів університетської лікарні, у якому стані травмований. Чи безпечно купатися у тернопільських водоймах, перевіряють працівники Держпродспоживслужби. Сьогодні вони відібрали проби води на аналізи з відкритого басейну в парку Топільча, Тернопільського ставу, на Дальньому пляжі та Циганці. Саме в цих місцях купання є дозволеним.
Це пляж Циганка на вулиці Білецькій, 49 в Тернополі. Тут з водойми Тернопільського ставу працівники Держпродспоживслужби беруть взірці води на аналіз. Лікар Наталія Мельник набирає їх у дві банки об'ємом літр та 3 літри. Їх передадуть у лабораторію. Ми окремо відбираємо воду на бактеріологічне дослідження і на фізико-хімічне і радіологічне дослідження. Загальна бакзабрудненість і вся фізико-хімічні, які є, і гельмінти. Чи вода здатна, чи непридатна, чи буде більше вона скаламучена, чи менше, щоб вона була чиста. І це ми здаємо зараз, веземо цю воду в лабораторію Держпродспоживслужби, буде досліджувати бак-відділ, фізико-хімія і радіологія. Прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грицько розповідає, де ще братимуть воду на аналіз. Чому ці території? Тому що це є території, це є офіційні, в першу чергу, офіційні міські пляжі, де ми відбираємо офіційні міські місця купання. Відповідно, вони йдуть санкціоновані, облаштовані для цього, і тому саме тут відбираємо. Це дальній пляж, тут пляж Циганка, дальній пляж ми тільки що відбирали, і в відкритому басейні клубу оздоровчого зимового плавання «Нептун». Це в парку Топільча. Залежить погодні умови. Звичайно, ми чекали, щоб пройшов такий сезон дощів. Так, сьогодні хоч вранці хоч був, але він такий короткочасний був, тому вирішили все-таки їхати відбирати, тому що, якщо дасть Бог, буде погода, треба оздоровчі пляжі пляжі треба відкривати. Звичайно, після тих довготривалих дощів, які в нас були, ми розуміємо, що десь показники можуть бути десь трошечки завищені. Відкритий басейн Тернопільського клубу любителів загортовування і зимового плавання – це третя водойма, де працівники Держпродспоживслужби взяли проби води. Шістдесятишестирічний тернополянин Юрій Ковальков купається у відкритому басейні в парку Топільче більше 20 років. Кожного року намагаюся купатися не менше 100 днів у році. Це додає мені здоров'я, сподіваюся. Моїх колег тут, а їх, скільки мене вони вважають мене зеленим моржом, оскільки купаюся тільки в теплу пору року, вони купаються впродовж року, взимку, восени. Їх значно більше. Щоранку тут збирається понад 20 чоловік, і протягом дня вони приходять хто ввечері, хто вранці. Ми вважаємо, що вода тут чиста і здоров'ю не шкодить. Аналізи в лабораторії робитимуть протягом 5 днів. Туди нам заходити не дозволили. За словами Наталії Грисько, для цього потрібно пройти медогляд. Також працівники Держпродспоживслужби братимуть зразки піску з водойм. Потім результати надішлють орендодавцям двох пляжів, директору відкритого басейну та міській раді. Також їх оприлюднять на сайті Держпродспоживслужби. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. Минулого року у цих водоймах за результатами фізико-хімічних, бактеріологічних, органолептичних і паразитологічних досліджень відхилень не виявили. Взірці відповідали санітарно-гігієнічним нормам, повідомила Наталія Грисько. За півгодини 30 журналістів візьмуть участь у вишколі для представників засобів масової інформації на базі навчально-тренувального центру у селі Біла поблизу Тернополя. Військові Тернопільської окремої артбригади та інструктори навчатимуть журналістів, як діяти в умовах наближених до бойових, при проходженні смуги перешкод проведуть інструктаж із висвітлення інформації із зони бойових дій, повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Журналісти матимуть змогу під час престуру постріляти з різних видів стрілецької зброї, такі як пістолет, автомат, кулемет. Матимуть змогу за бажанням подолати смугу перешкод. Ми знаємо, з минулого року не всі змогли пройти, тому що є певні навантаження. Тому що сьогодні журналіст з мікрофоном, завтра може опинитися в такій ситуації, що буде в зоні ведення бойових дій і доведеться взяти до рук зброю. Ми доведемо алгоритм висвітлення новин із зони бойових дій, що можна, що не можна. Бували навіть такі випадки, що журналіст, який, скажімо так, голову підняв з окопу, став живою мішенню для снайпера ворожої сторони. Це є груба помилка, недотримання техніки, правил техніки безпеки. А також є загальні правила ведення зйомки, щоб не проводити ландшафтні зйомки, щоб не в кадр не потрапляли крупним планом якісь телевежі, якісь об'єкти, за допомогою яких може противник вирахувати місця дислокації підрозділів. Перший такий вишкіл журналістам провели 7 вересня 2017 року. Тоді смугу перешкод, вогневу і тактичну підготовку проходили 7 представників засобів масової інформації.
На Тернопільщині найбільший в світі урок, який відбувся 16 травня, провели для 3806 учнів та студентів. Про це сьогодні на прес-конференції повідомила організатор заходу Лілія Слома. За її словами, учасниками були 1803 особи в районах області і 2003 особи у Тернополі. Серед школярів участь взяли учні 7-11 класів області. Місця проведення уроків коливалися. У Тернополі була проведена більшість уроків, 51 з чимось відсотків, а в районах всі решту. Сам урок складався з 8 відео. Перше відео було загально ознайомче про цілі стал розвитку, і далі були конкретно сфокусовані відео, 7 штук, на сам цей урок. Якщо говорити про кількість шкіл, то у районах було залучено 22 школи, і у Тернополі 20 шкіл і ще один університет, економічний університет, факультет обліку і аудиту. І у Чорткові був залучений коледж економіки та підприємництва. Цьогоріч на проведення уроків витратили 40 тисяч гривень. Меценати IT-компанії Тернополя виділили 25 тисяч гривень, повідомив віце-президент з маркетингу та зв'язків з громадськістю ISEC в Тернополі Юрій Королишин. 15 тисяч гривень на проведення найбільшого уроку в світі в школах Тернопільщини виділили з обласного бюджету, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. На цих кадрах ви бачите, як 16 травня в області відбувався найбільший в світі урок. Кошти, які витратили на проведення цього уроку, пішли саме на навчання волонтерів, доїзд до шкіл, канцелярію та футболки. Проєкт «Найбільший урок у світі» стартував у листопаді 2017 року. На Тернопільщині пробну версію запускали минулого року. Мета всесвітньої ініціативи – ознайомити дітей у всьому світі із глобальними завданнями. ISEC – це міжнародна молодіжна організація, яка займається міжнародними програмами стажувань. Волонтери ISEC організовують різноманітні проєкти, а також забезпечують освітній процес для членів організації і всіх, хто співпрацює з нею. ISEC діє у 126 країнах світу. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чечко, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. Бажаю вам тільки позитивних новин. До зустрічі!